Київський «Арсенал» знову розпочав гру з голу у свої ворота. Полтавська «Воркла» засмутила тимчасових господарів НСК «Олімпійського» вже на 18-й хвилині матчу. Олексій Чичиков виявив небачену цілеспрямованість із другої спроби, таки пробив воротаря канонірів Віталія Реву. Все время соревнования. То есть нам нужен какой-то, наверное, стимул такой, чтобы, но я предпочитаю стимул уколоть лучшей иголкой кого-то, да, чем стимул получить свои ворота. Кияни відігралися після незвичайного розіграшу ауту. Симоненко потужно вкинув м'яч у штрафний майданчик гостя, там найспритнішим був Демитрадзе 1-1. Але на цьому біда Арсеналу не закінчилася. Позначив свою присутність на полі суддя-дебютант вищої ліги Анатолій Абдула. У дуже спірній ситуації після невеликого контакту Юрія Беня та Едуарда Цихместрука арбітр призначив пенальті у ворота киян. Дебатик Цурі з 11-метрової позначки не схибив. Так больше не может продолжаться. Судьи, убивающие футбол, должны либо закончиться, либо закончится футбол. Потому что мы смотрели, была масса специалистов. Ни одного человека не было, который сказал, что там было пенальти. То есть мы опять выиграли у 12 человек. Даже у 15. Боковые точно так же свистели. Вигравати каноніри побігли у другому таймі. Забити допомогла успішна заміна у виконанні Олександра Заварова. Бразилець Алан дуже корисно використав свій ігровий час. На 65-й хвилині вийшов на поле, а вже на 79-й відзначився голом. Утім, перемогу Арсенал здобув лише на сам кінець гри. Останні хвилини атаки киян були схожі на справжнє цунамі. Двічі червоні влучали стільки воріт Ворскли. Спочатку Жоземар, потім Біту. Невдовзі настала розв'язка. Захисник Воркли Олександр Чижов зіграв рукою власному штрафному майданчику. Пенальті чітко виконав Євген Селезньов. 3-2. Воркла засмучена, але на відміну від суперників на суддівство не нарікає. Ну, я дав слово не обсуждати суддівство і, мабуть, цього буду придержуватися. По-моєму, пенальті було в одні, во вторі ворота. Які можуть бути претензії по суддівству? Перемога була потрібна як повітря обом командам. Виграв Арсенал, тож Олександру Заварову тепер буде легше розмовляти з власником клубу. А от в Орсклі все складніше боротися за виживання. Завтра понедельник, ми будемо розмовляти з президентом, серйозно переговоримо, потім, вирішить, він або я, коротше, ми вирішимо. Є ніякого питання у мене к нему, у нього ко мені, тобто, посмотримо. Ми більше шансів мали, ніж Арсенал. А так, щоб програли, це просто неправдиво, просто шок просто.